Якщо йдеться про освіту дорослих, то мені здається, можна трохи переформулювати і поставити запитання таким чином: які складові в освіті дорослих варто враховувати для того, щоб вона була ефективною? А під ефективністю ми розуміємо те, що вона, скажімо, робить певний апгрейд в Україні, як застарілої формальної системи навчання, так і стосунків у спільнотах, стосунків на локальному рівні, коли йдеться про те, що сьогодні, по-перше, це вигідно, щоб людина навчалася і те, чого їй не вистачає, змогла отримати, щоб людина була інтегрована в суспільство в сенсі того, що вона відчувала якісь сенси, що вона спілкується з іншими. Це може бути через навчання, тобто певна така соціалізація. Може отримати новий досвід чи поділитися своїм. Тому серед складових важливих для ефективності освіти дорослих я б враховувала, по-перше, вже попередній досвід людей, які навчаються. Це і біографічні історії, і це і негативний досвід, бо це, можливо, для багатьох радянська система виховання і навчання. І це певні очікування, які вони мають. Не обов'язково ці очікування пов'язані з тим, що ці люди усвідомлюють, які саме знання їм потрібні. Тому це перше, власне, досвід кожної людини, бекграунд кожної людини, і навчання, і життєвий досвід. Те, що вона вже має якісь навички. Друге, це те, що великий ефект має синергія. Коли люди колективно навчаються, люди колективно мислять, обмінюються думками. І в освіті дорослих треба створювати такі умови, щоб люди могли навчатися один від одного і не було такого, скажімо, керівника. Наприклад, мені здається, що важливою складовою є взагалі розуміння, що не вчитель, не вчителька, не викладач в освіті дорослих є головним. Головне – це ті люди і фасилітатор, людина, яка вміє переключати регістри, скажімо так, комунікації, яка вміє доступно, зрозуміло і практично створити, передати знання і створити умови, в яких люди можуть отримати певні навички. І заповнити, скажімо, ті лакуни, які зараз, наприклад, ще не заповнені для того, щоб людина могла чогось досягати. Або в професійному сенсі, або в своєму персональному розвитку. Третя складова для успішності перетворень – це, я думаю, повага до різних думок. І це теж не просто слова. На заняттях це має бути враховано. Як висловлюються люди, чи мають вони час на це, чи не бояться вони, не соромляться того, що вони кажуть, не засуджує їх хто, чи як вони себе відчувають. Тобто, щоб це було достатньо комфортно в сенсі висловлювання своїх думок і з повагою до висловлювання своїх думок. От. Четверте чи вже п'яте. Мені дуже подобається позиція Білоруської асоціації освіти з приводу того, що коли йдеться про освіту дорослих, то ми працюємо з мозком, ми працюємо з ментальними змінами в людині. Ми не можемо її примушувати змінюватись. Ми можемо дати знання, але ми не мусимо тиснути на людину, щоб були якісь такі неперевершені результати, і ми сказали, як це ефективно. Ця людина буде з часом якось змінюватись. Ми маємо дати можливість обирати і обирати самостійно. І, до речі, це одна з головних позицій всіх психологів. Не тиснути, людина змінюється лише тоді, коли вона сама змінюється і сама робить якісь висновки і свій досвід якось може перетравити, усвідомити і конструктивно мислити далі. От. І п'яте. Важлива складова освіти дорослих – це те, за що часто її критикують. Тобто не її, а засоби навчання дорослих. Йдеться про методи, йдеться про інтерактивні ігри, про засоби спілкування, про засоби використання різних візуальних можливостей для передачі інформації та отримання людьми певних навичок. І тут варто зрозуміти, що всі інтерактивні, всі грайливі, скажімо так, грайливі засоби, вони не для того, щоб просто група побавилася
і просто познайомилися, і просто, типа, ми гарно тут потусувались. Йдеться про те, що це можливість розкритися. В нас насправді дуже зачинені спільноти і суспільства. Ми маємо визвільняти потенціал людини і потенціал спільнот в сенсі того, що кожен і кожна з нас має свою креативність, але ми нічого про це не знаємо. Ні в сенсі того, ми чули це слово, але ми не розуміємо, як це розкривати, як з цим працювати. Освіта дорослих в цьому сенсі може бути ефективною для будь-якої країни ще й в тому, що вона надає можливість різним представникам творчих професій або тим, хто не мав можливості реалізуватися в творчих різних сферах діяльності, виразити себе, працювати в цьому. Тому я впевнена, що в Україні, також як і в Європі, індикаторами успішності розвитку креативних економік будуть і показники, які ми зможемо побачити з часом в галузі освіти дорослих, коли ми побачимо, як змінюється не просто одна людина, і ми пишемо «успішна історія», а як змінюється і формується середовище. Середовище, що навчаються, середовище, що перш за все створюють умови для обміну думками, ідеями, можливостями того, як людина щось створює, можливо, продає, обмінюється цим, і вже формується таке середовище, коли є попит на креативні продукти, ідеї, підходи, товари. І все це гарно інтегрується в локальну економіку. Можливо, це утопія, але, як на мене, це частина того, що мені в моїх практиках, скажімо, соціального конструювання, уявлення дуже-дуже допомагає, бо я ще й знаю, що це реально таким шляхом може розвиватись.